Розуміння психології дуже важливе для розуміння явищ в суспільстві. Наприклад, в Іспанії дуже сильний, потужний зараз феміністський рух і взагалі настрій, і всі закони там захищають жінку. Зараз розкажу вам конкретний приклад, а перед тим скажу, як це вливається на сьогодення. А виявляється, чому це виливається на сьогодення? Виявляється, що в іспанській мові є більше 200 синонімів слова «повія». Причому ці слова, вони означають для жіночого роду слово «повія», а значення «повія». А це ж слово, якщо відноситься до чоловічого роду, то воно означає що завгодно. Наприклад, «лис». Якщо жінку так само назвете, це буде означати повія. Там, наприклад, слово просто дехто, от приводиться дехто. Для жіночого роду це буде слово повія. Ну і так далі. Наприклад, публічна людина – чоловік, а якщо жіночого роду ви щось кажете про жіночий рід, це ж саме слово, то буде означати повія. Так от, як це виливається сьогодні? Якщо ви, чоловік, зустрічаєтеся з жінкою, вирішили пожити разом, приводите її, запросите пожити до себе додому, ваша власна квартира, якийсь шкандаль у вас відбувся, вона вдаряє вас по голові сковорідкою, і ви викликаєте поліцію. У вас тече кров, ви забитий, поліція вас забирає, суд виносить ухвалу, щоб ви винні, ви не маєте підходити до жінки цієї, яка вдарила вас. Вона вдарила, а не ви. В суд виносить ухвалу, що ви не можете підходити до неї ближче, ніж на 150 метрів, а це означає, що ви не можете заходити ближче, ніж на 150 метрів до своєї власної квартири, бо вона там живе вже. Ви сплачуєте комуналку, якщо ви орендуєте, ви сплачуєте ще оренду. Якщо це ваша квартира, ви все одно не можете туди зайти, бо винесена судова ухвала, яка захищає жінку. І от зрозуміти це явище можна, коли зрозуміти, коли побачити психологічний підтекст. Жінка була просто загноблена протягом століть. 200 синонімів слова «повія». І сьогодні це вливається ось в таке явище, як такий жорсткий фемінізм. І у всього є явище, у всіх явищ є такі наслідки. Все криється в якихось причинах. Тому дуже важливо розуміти психологію людей для того, щоб зрозуміти явище суспільства.